Острови та коси, які 70 років були під водою, знову видніються у Дніпрі. Виконувач обов'язків завідувача відділу охорони пам'яток історії, археології та природи Національного заповідника Хортиця Михайло Муленко каже, сталося це після підриву Каховської ГЕС. Втім, через межень, сезонне обміління річок та ворожі атаки на Дніпро ГЕС, рівень води у Дніпрі впав ще на 6 метрів. Острів Дубовий, він за часів існування водосховища уявляв собою таку велику скелю, яка просто торчала з води. Зараз навколо неї утворилися оці розсипи каміння, величезні коси з мушель. І розмір острову, в принципі, збільшився майже в 5 разів. Нині ж острови та коси, які з'явилися посеред Дніпра, стають частиною оновленої екосистеми заповідника, каже Михайло Муленко. Ці островки, коси, вони, по-перше, заселюються однорічними швидко зростаючими травами. По-друге, оці водойми, які утворюються, дуже мілкі, дуже теплі, в них розвивається безліч комах. Із негативу для людини – це комарі. А так, в принципі, це величезна кормова база. Михайло Муленко пояснює, якщо Каховську ГЕС не відновлять, цей пейзаж у Запоріжжі буде з'являтися та щезати протягом усього року. Ми будемо спостерігати отакі от значне зміління, я думаю, що до середини жовтня. Потім рівень води буде поступово підніматися. Взимку майже всі ці коси вони закриються. Оті величезні коси, які утворилися там напроти центрального пляжу, вони також частково будуть під водою. Навесні все буде майже як було за часів водосховища. І хоча нових островів нині легко дістатися, Михайло Муленко наголошує, відвідувати їх людям заборонено. По-перше, це об'єкти культурної спадщини, тобто це територія пам'яток культури. На ній можуть знаходитись різноманітні артефакти. По-друге, на цих островах існували величезні колонії птахів. Звісно, що птахи звикли, що людей там немає. І ще один немаловажний фактор, тобто на цій території можуть зберігатися вибухонебезпечні предмети ще часів Другої світової війни. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.